Понеділок, 6 травня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілютіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. В день наша ППО збила керовану ракету над Дніпропетровщиною. Чи є наслідки? Про це на початку випуску. Висловили підтримку бігом. 200 дніпрян долучились до марафону, аби нагадати світу про українських військових, які перебувають в російських катівнях. 14 років вже тримає район. Ким виявилась школярка, яка стріляла по підлітках у Дніпрі? Ексклюзивні подробиці від 11-го. Не пропустіть. І що можна зробити з непотребу за допомогою скла, цегли, кахелю та каміння? Дніпрянка перетворила свою хату на шедевр народного мистецтва. Екскурсія унікальним будинком. Дочекайтеся. В день над Синельниковським районом ППО збила керовану авіаційну ракету. Про це повідомили у повітряному командуванні. По Нікопольщині ж окупанти гатять дронами камікадзе. Ввечері одним поцілили по Марганецькій громаді, ще два безпілотники направили по Червоногригорівській. Обійшлося без постраждалих. У неділю росіяни 7 разів атакували Нікопольщину. Пошкоджені 2 навчальні заклади, також понівечені 2 багатоповерхівки. І до наслідків вчорашнього обстрілу Дніпра жителі міста оговтуються від масованої атаки дронами. На Великдень окупанти цинічно запустили по житлових кварталах шахеди. Через вороже залізяче понівечено багатоповерхівки. Усі минулись без постраждалих. Які руйнування та як люди пережили обстріл в одне з найбільших християнських свят? Далі наш репортаж. Повилітали вікна на балконі. Ну, по ощущениям було таке, я думав, десь прильот рядом. Шахеди літали просто серед житлових кварталів, а чисельне збиття було чутно чи не в кожному регіоні міста. Через уламки збитих дронів тут понівечені десятки квартир, переважно це вибиті вікна. У людей вже сильний шок. Протягом великодньої ночі росіяни масовано обстріляли Дніпро шахедами. Не були на сьогодні, як у всіх, зустріти свято, але після цієї ночі, на жаль, уже плани вставить вікна зараз. Загалом декілька багатоповерхівок пошкоджені на лівобережжі Дніпра. Місцеві ж досі відходять від нічного жахіття. Ніч була жахлива, було дуже страшно. Вікна вилетіли в моїй квартирі, якраз там, де стояло ліжко дитини. Від ранку фахівці фіксують наслідки пошкоджень через ворожу атаку. Людям видають спеціальну плівку та USB-плити, аби хоча б на перший час затулити вибиті шибки. Очевидці ж не дивуються цинічності окупантів. Бити по мирному населенню вночі, коли всі сплять – це реальний почерк росіян. Хотілося б, щоб вони оказалися на нашому місці, тільки щоб взагалі їх розірвало. Дякую. Що всі цілі і живі, але в момент зриву ти проснувся, во-первых, я спугалась крик, ну, боже, я закричала, але це з просоню все було, у мене дитинок зі мною спав. Підрахувати остаточні збитки поки не можуть. Разом із спецкомісією місцеві займаються цим питанням. З председателем дому робимо обхід, дивимося, які є зараз повреждення, на даний момент те, що ми бачимо. Ну, 25 квартир вже пострадавших ми насчитали, тобто, ну, можливо, їх і більше. Многих людей нету, уїхали відмічати праздники. От зараз зазваниваємося. Загалом оборонці неба збили 12 безпілотників. По одному у Криворізькому та Нікопольському районах. Ще 10 у Дніпровському. Найголовніше, все обійшлось без постраждалих. І попри складну ніч та черговий терор ворога, українці знаходять собі сили жити далі і будувати своє майбутнє. Вірю в наших хлопців, я вірю, що вони нас захистять. І наше ПВО, і взагалі всі працюють на те, щоб ми жили в мирній країні. Я не хочу виїжджати. Це моя родина, це моя країна, це мій город, де я народилася, народились мої діти. Тому мені тут спокійніше. Марко Ручка, Євген Дрос, новини 11 каналу. 13 ворожих ударних дронів цієї ночі запустили росіяни по містах України. Шахеди летіли з Курської області. 12 БПЛА збила наша ППО. Усі в межах Сумської області. Вчора ж окупанти запустили ракети по Харкову. 16 людей отримали поранення. Під ударом були житлові квартали, пошкоджені оселі та медзаклад. Ви тут були? Живете тут? Ну, так. Як ви себе почуваєте? Поки в шокі.
Добре золото. Тероризував та вимагав гроші. На Дніпропетровщині СБУ затримала чоловіка, який вибивав з людей неіснуючі борги. На своїх жертв тиснув психологічно та погрожував фізичною розправою. Одним з потерпілих став працівник комунального підприємства. У нього зловмисник вимагав 5 тисяч доларів. Спецпризначенці затримали вимагача, коли той отримував гроші. Нині чоловіку повідомили про підозру, йому загрожує до 12 років за ґратами. Зі школи у тюрму в 14 років вже тримає район. Ким виявилась школярка, яка минулого тижня з рушниці стріляла по підлітках у Дніпрі і всадила 3 кулі у незнайому дівчину. Чому дитину бояться свідки інциденту, а постраждала взагалі не виходить на вулицю після її погроз? Наша Анастасія Вільхова розшукала батьків пораненої дівчини. Ексклюзивні подробиці далі. Саме тут і сталася гучна стрілянина. Просто посеред спального району стосунки з'ясовували підлітки. На цьому місці зустрілися дві компанії. Зав'язалась бійка, яка раптом і переросла у стрілянину. У це важко повірити, але вогонь по опонентах відкрила 14-річна дівчинка. Приголомшливі кадри розправи зафіксувала камера вуличного спостереження. На відео видно 14-річна дівчина із рушниці, яка, на щастя, виявилась страйкбольною, прицільно гатить просто по компанії дівчат. Далі підбігає і ногами добиває одну зі своїх жертв – 17-річну Еліну. Ну, вона нанесла удар спочатку рукою в голову, Еля почала відходити до клумби, щоб посидіти, і це почала вести на неї прицільний вогонь. Потім ще підійшла і ще почала її добивати ногами, добивати прикладом. У компанію стрільчиня поцілила аж 8 разів. Попала у 2 підлітків. На місце одразу примчали батьки постраждалих. Втім, нападниця зібрала відстріляні кулі та просто поїхала геть. Позвонила моя друга донька, що вийшов конфлікт. Я сказала, зараз ми під'їдемо. Дзвонить потім другий раз донька і каже, що Велю вже стріляють. Ми поки їхали до дітей, я визивала поліцію. Дитина моя в шоковому стані, плаче, сиділа на бордюрі. Доки у дворі місцевого закладу тривала справжня баталія, у кафе кажуть, нічого не чули. Нічого ми не чули, у нас була музика в цей час. Ми в шоці були, коли узнали про це. Тут субота, і ажіотаж був великий, людей багато. Тобто я не знаю, не можу сказати, чого вони ходили. Того дня найбільше постраждала 17-річна Еліна. З її тіла лікарі витягли 3 кулі – з шиї та спини. Одна з них лише дивом не зачепила сонну артерію. Їздили ми з дитиною на перев'язки. Зараз це все я її роблю вдома сама. Нині ж 17-річна Еліна лікується вдома та буквально боїться виходити на вулицю. То, що дитина була і в шокі, вона до сих пір сидить, вони бояться вийти з хати, бояться зараз виходити куди-то за двір, тому що бояться, що на них буде давлення, що з ними щось можуть зробити. А ким же виявилась зухвала нападниця? Батьки травмованої дівчини кажуть, 14-річна снайперка – донька місцевого авторитета. Після нападу на дівчат, уявіть, вона ще й представилась. А вона встала і каже, запомни мене, я Єва Мудрак. Якщо я вас тут увіжу на цьому районі, вас і ваших знайомих, то ми вас прикончимо. Батьки постраждалої дівчини запевняють, їхня донька з нападницею незнайома. Це взагалі була їхня перша зустріч. Натомість 14-річна Єва, за словами місцевих, вже не вперше тероризує підлітків району. Да, там было, знаете, там встретились, подрались, ну там поругались, а может что-то там. Вот такое, ну чтобы до такого, до стрелянины, поножовщины, там такого не было.
В поліції вже відкрили провадження за фактом хуліганства. Єва вже досягла віку кримінальної відповідальності. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Родина травмованої Еліни вимагають справедливості. Вірять, нападниці не вдасться уникнути покарання, тому шукають хорошого адвоката. Анастасія Вільхова, Євген Шпак та Євген Дрозд. Новини 11 каналу. Ще одна стрілянина. Цього разу святкова на Великдень. На турбазі біля Кривого Рогу молодики влаштували бійку із відпочивальниками, а потім один з нападників з рушниці відкрив вогонь по опонентах та автівках. Не обійшлось без постраждалих. Троє людей травмовані, двох у шпиталі, але поліція встановила усіх учасників. За непідтвердженою інформацією, відомо, один з нападників – працівник так званого шахрайського кол-центру. Що саме його спровокувало стріляти в людей, встановлює поліція. Вже в 6-й Україна відзначає День піхоти – свято на честь воїнів, які виконують найскладніші завдання на фронті. Нині саме піхотинцям доводиться зустрічати російських загарбників в окопах та на спостережних пунктах. Під натиском української піхоти навесні 2022 року окупанти втекли із Київської, Чернігівської та Сумської областей. Піхотинці брали участь у блискавичному контрнаступі. На Харківщині звільняли Херсонщину. З професійним святом військових вже привітали президент Володимир Зеленський, головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський та інші командувачі військ. Третя весна у полоні. Близько 200 людей в Дніпрі долучилися до благодійного забігу «За свободу». Учасники вийшли на акцію, аби вчергове нагадати про військових, які перебувають в російських застінках, та тих, хто безвісти зник. Щоб суспільство не забувало про них та боролось так, як вони боролись за країну і кожного з нас. Я сам був в полоні під час окупації Київської області. Тоді Сергій дивом залишився живим. Його разом з іншими українцями, що партизанили, росіяни катували та використовували в якості живого щита. На плечі ложились їхні гвинтівки. Нас садили на броню наперед, і якби вони їхали штурмувати наш блокпост. Зараз в Дніпрі чоловік проходить реабілітацію після поранення, тож прийшов підтримати забіг. На акції і Юлія, дружина військовополоненого. З травня 22-го року родина не має жодної звістки від чоловіка. Він був в зоні АТО, і коли почалося повномасштабне вторгнення, він вже був в Маріуполі. І на цьому все. Більше у нас немає нічого від нього. Ну, я знаю, що він знає, що ми на нього чекаємо, ми за нього боремося. Ми обіцяли один одному, що я його дочекаюся, він обов'язково повернеться. Вже третю весну зустрічає в полонії син пана Володимира. Чоловік приїхав з Магдалинівки, аби доєднатися до інших родин, що борються за звільнення своїх рідних. Старший служить, менший в полоні. Чекаю, всі чекають. Головний меседж акції на підтримку військових, бранців – привернути увагу не тільки нашого суспільства, а й всього світу. Останній великий обмін полоненими відбувся за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів. Ми їх єдина надія. Більше за них боротись нікому. Ми їх єдиний голос. Якщо не ми, то їх звідти ніхто не витягне. Виходити на акції, розповсюджувати інформацію про полонених, нагадувати світовій спільноті, що полон вбиває, що Росія катує наших захисників. Учасники пробігли 3 кілометри. Під час реєстрації робили донати. Кошти підуть на потреби військових. Запит від них вже сформований. Переважно це автівки та дрони. До благодійності долучилися дистанційно і інші міста та країни. Олена Петриченко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Що можна зробити з непотребу? Дніпрянка перетворила стару батьківську хату на шедевр народного мистецтва. Використовує матеріали, які зазвичай викидають на смітник – цеглу, кахлі, скло і каміння. Як надає друге життя непотребу? Незвичний будинок бачив Євген Коптєв.
На початку війни, коли обстрілювали, діти наші ховалися в підвалі, і ми також. І виникла така ідея зробити ще і підвал. І страшно було, і діти боялися. Свій погріб із консервацією пані Наталія власноруч перетворила на просте укриття. Стіни у кахлях, із дошок зробила стелажі, є навіть труба для буржуйки. Розкладушки, стояли столики для їжі. Тут навіть діти спали в нас. А коли ракети і дрони не літають, майстриня продовжує творити дива. Я працювала саме цим інструментом, ось він такий весь. А вже отакі елементи, це я вже робила саме таким от плиткорезом. Із кахлів вирізає квадрати і прямокутники. І навіть цегла в її руках отримує необхідну форму. Непогано його обробити, наприклад, молотком, зробити більш таку поверхню. От, і вже прилаштувати її як або бордюр, або доріжка якась. Майстриня використовує також каміння, деревину, цемент. Матеріали збирає всюди. Жінка зізнається, навіть на вулиці може підібрати якийсь непотріб. А свій шлях будівельника пані Наталія почала із цього каміну. Донька привезла БУ кирпич, сусід викинув кафель, збив старий, і я спробувала. Згодом на центральному вході батьківської хати оселилися метелики, зацвіли волошки і маки. За основу взяла схему традиційної української вишивки. А на східній стіні майстриня втілила дитячу мрію – запустила табун коней. Коні, які біжать по воді. Мішка 3 цементу, ну і кахеля, мабуть, гривень на 50 було. На іншій стіні старенької хати – мозаїка із сумним змістом. Цей янгол нагадує про доньку, якої не стало. У мене була донечка меншенька, яка померла. І от на честь неї вирішили зробити такого ангела. За 4 роки пані Наталія відремонтувала і прикрасила увесь будинок. Із середини також. На вході гостей зустрічає грошове дерево. Дітвора приходить, їм цікаво, і кожен старається щось зняти. А цю зелену жабу дуже шанує Сава, онук майстрині. Хлопчик очей не зводить. Особливо, що під нею. У моєї бабушки золоті руки, і я хочу знімати тік-ток, що вона це робить. На кухні фрагмент українського села, а поряд домашні коти, які дрімають біля вогнища. Хатинка з овочами, з торбами. Оце взагалі він для вулиці, і він як камінь. Тому плиткоріз такий не возьме, приходилося обробляти де кусачками, де молоточком, щоб закруглити форми. А стару літню кухню майстриня перетворила на робочий кабінет для старшої доньки. Душа, яку мама вклала в кожен сантиметр. Спочатку була літня кухня, потім приміщення для тварин. Десь 3 місяці робила. Пані Наталія не має навіть будівельної освіти. У минулому працювала на заводі кранівницею. Та це не заважає творити. Зокрема, і на городі, де з'явився ландшафтний міні-парк зі штучною водоймою. У магазині дорого, але є нестримне бажання творити – не біда. Вихід є і не потрібно чекати на прихід музи. Із підручних матеріалів можна оздобити ось такий невеличкий пруд. Оселі з непотребу відомі в усьому світі. Народні майстри використовують пляшки, контейнери, технічне сміття і навіть автомобільну гуму. І мова тут не про досконалість, а про свободу творчості, красу і гарний настрій. Дніпровські умільці не виняток, пояснюють архітектори. Наші люди, вони настільки вимагають красоти, що навіть у відсутність архітектора самотужки справляються з цією дуже досить складною з цим завданням – це створення красоти навколо себе. Саме в такі важкі часи хочеться бачити щось яскраве та кольорове. Народна творчість і самобутність – це справжній тренд, що й доводять дніпровські майстри. А пані Наталія свою творчість пояснює дуже просто. Це антистрес такий. Багато поганих, негативних речей, вони якось відходять на задній план. Євген Коптєв, Денис Єлісавенко, Сергій Озеров. Новини 11-го каналу.
А чи маєте ви досвід творчого використання непотребу? Чи надихнула вас наша героїня? Діліться своїми історіями в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на 11-те, а ми продовжуємо. Легкоатлетка з Дніпра здобула вже другу ліцензію на Олімпійські ігри 2024. Анна Рижикова разом з українською командою проходила відбір на світових змаганнях на Багамах. У змішаній естафеті у своєму забігу фінішувала другою. Тепер дівчина має право поборотися на Олімпіаді в Парижі. Загалом Дніпропетровщину представлятимуть 7 атлетів. І на сам кінець про погоду. Вівторок синоптики прогнозують Дніпрі в день 24 градуси тепла, вночі плюс 11. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.